У цьому приміщенні на вулиці Доле 9 облаштовують центр Open Space Тернопіль. Як повідомляли у Тернопільській міській раді, цей проєкт коштує 19 мільйонів гривень. Фінансує його уряд Німеччини та програма розвитку ООН в Україні. Відкрити його планують цього року до Дня Незалежності. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик дослідив кошторис проєкту. Розповідає, знайшов ймовірно завищені ціни в 11 позиціях. Ті специфікації, які були в кошторисній документації, які можна було чітко подивитися, які були записані чітко в локальних кошторисах, і можна було відповідно порівняти з ринковими цінами. Наприклад, це ціни в будівельних матеріалах чи на інших там електронних майданчиках, які є в вільному доступі в інтернеті. Так? Ну от, ми побачили таку специфікацію, як шпаклівка. Кошторисна ціна є 53 гривні 50 копійок за кілограм. Ринкова ціна, яку ми побачили на сайті одному з будмаркетів, 12 гривень. Так, ну, тобто, якщо 53 поділити на 12, виходить 4 з чимось. Тобто в 4 рази завищена ціна від ринкової. Переплата в даному пункті може становити понад 300 тисяч гривень. Ігор Просик розказує, що досліджував кошторис через систему ProZorro. Загальна сума завищень по тих специфікаціях, які нам вдалося проаналізувати, становить не менше як 1 мільйон 700 тисяч гривень. За коментарями звернулися до Тернопільської міської ради. Її речниця Мар'яна Зварич відповіла, що офіційна позиція щодо звинувачень є на сайті. У статті, яка поширюється у соціальних мережах щодо ремонтів даного приміщення, зазначається, що кошти уже витрачені, хоча станом на даний момент оплата за виконані роботи не здійснювалась. Також на даному об'єкті здійснюється технагляд, фахівець якого забезпечує контроль за цінами та обсягами наданих послуг. При виявленні ними невідповідності цін з ринковими виконавцю буде підготовлена вимога щодо надання підтвердження понесених витрат. В разі відсутності документального підтвердження таких витрат кошти за виконані роботи оплачуватись не будуть. Центр Open Space Тернопіль міськрада презентувала у червні цього року. Тоді начальниця управління економіки та праці міськради Тетяна Корчак розповіла, що приміщення надала міськрада, а сам проєкт реалізовують за грантові кошти. Ми подавали заявку на уряд Німеччини, і уряд Німеччини цю заявку підтримав в співпраці з програмою розвитку ООН. І відповідно ми подавали в партнерстві з громадською організацією Володимира Василевського, Інституту сталого регіонального розвитку. І це ми подавали цю заявку, сума 19 мільйонів. За словами Тетяни Корчак, простір використовуватимуть підприємці області. Тут він може записатися на юридичну консультацію, на податкову консультацію, на фінансову консультацію. Тобто будуть розбити графік консультувань, записів, оренди приміщення для громадської організації. Це буде безоплатно, якщо вони будуть проводити якісь заходи. Всі інші, якщо це буде якась бізнесова структура, розвинута вже, то можливо там якусь за мінімальну плату, тому що Open Space повинен розвиватися і далі працювати. Керівник Інституту сталого регіонального розвитку Володимир Василевський про ймовірно завищені ціни у кошторисі облаштування центру Open Space Тернопіль каже так. Донор вимагав, щоб все було прозоро, і з точки зору регуляції я тут не бачу жодних питань, тому що це відкритий конкурс, який на прозоро був виставлений, який витриманий, ну я впевнений, всі процедури, тому коли прогнозується, наприклад, на етапі складання технічного завдання або ще концептуально сам грантовий проект пишеться індикативні якісь ціни на умовний квадратний метр, наприклад, так, в рамках якоїсь статті в загальному там має бути зроблено, наприклад, якийсь обсяг робіт. І потім вже якраз під це підрівнюються якісь інші цифри. І тому вже коли є виділені кошти, так, воно імплементація наступає. Там вже дискусії нема, там треба виконувати. Тому я в якійсь мірі відкидаю думку, я би так сказав, навіть повністю відкидаю, що це якийсь процес непрозорий чи процес, який був там утаємничений. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.